Олена Кочура з друзями приїхала в інтернат. Тут вона тепер буває по два рази на місяць. Півтора роки тому вона познайомилася з вихованцем закладу Сашком і стала йому хрещеною матір'ю. Одного разу моя подружка, вона працює в реанімації медсестрою, подзвонила і повідомила про те, що є хлопчик, якого укусила гадюка, і що він може попрощатися з життям. І тому ми всі об'єдналися навколо його біди. І його було похрещено. Саша знаходився в крайне тяжелой ситуации. Когда у него уже начинался некроз тканей нижней конечности и верхней конечности в местах укуса, его транспортировали в Чернігів. Змія вкусила хлопчика під час відпочинку в літньому таборі в липні минулого року. Сашко – сирота, виховується в інтернаті разом з сестрою Марією. На медикаменти для лікування дитини в інтернаті грошей не було, каже директорка Олена Лагошна. Дійсно, ситуація була дуже страшна із Сашком Калайдою. Спасибі Богу, спасибі цим людям, що допомогли зберегти життя. Саме життя, не за здоров'я говоримо, а за життя. Сашко одужав. Тепер з хрещеною Оленою Кочурою щодня спілкується телефоном. Я їй розповідаю вірші, казки, вірші та більше читаю. Жалію свою хресну і люблю. В інтернат Олена разом з ініціативною групою з Новгорода-Сіверського та Шостки приїхала напередодні Дня Святого Миколая. Для дітей підготували подарунки та різноманітні розваги. Сніговик станем. Що робити? І як йому допомогти? Малечу розважали аніматори. Волонтери привезли дітям речі, іграшки, фрукти та солодощі і запросили продовжити разом з ними святкування. Всі бажаючі мали змогу власноруч зробити новорічну іграшку. Діти разом з шосткинськими художниками вчилися на півкульному малюванню. І ви на руку ось так набираєте колір. У сусідній кімнаті розмістилися перукарі. Дівчата стоять в черзі, аби зробити собі зачіску. Я взагалі хочу собі, щоб у мене волоси були кучеряві, і до цього захотіла, щоб у мене волоси були на кучерявині. В цій же кімнаті всім бажаючим роблять аквагрим. А я ще не знаю, я поки що думаю. А вам колись робили аквагрим? Ні. Святкування в інтернаті тривало до вечора. Наприкінці Святий Миколай пригощав тістечками. Діти, а вам свято сподобалось? Так! Да! А особливо, що сподобалось найбільше? Коли ми вто танцювали з різними тваринками. Вто. Наталія Скляренко, Євген Козинець. Новини на Суспільному.